Від хворого з діагнозом дизентерія було виділено шигелу зі здатністю продукувати екзотоксин. Про який вид шигел йде мова? На початку необхідно пригадати, що бактеріальну дизентерію викликає 4 види шигел, а саме шигела дизентерії, зоне, флекснера та бойда. Шигела Ньюкасла, яка наведена в останньому варіанті відповіді, є підвидом шигели флекснера. Але ви повинні запам'ятати, що екзотоксин є тільки у першого сировару шигела дизентерія, тому правильна відповідь А. Шигатоксин є найбільш небезпечним екзотоксином шигел, оскільки він володіє N-гліоксидазною активністю, тобто специфічно інгібує синтез білка в еукаріотичних клітинах шляхом відщеплення залишка аденіну в одній позиції 28S рибосомальної РНК і таким чином інактивує рибосому. Також, як ви бачите на схемі, він володіє ентеротоксичною, нейротоксичною, цитотоксичною дією, складається з 2 доменів, які кодуються хромосомними генами. До речі, шигаподібні токсини мають ще ентерогеморагічні кишкові палички, але їх утворення кодується генами лізогенного бактеріофага. Інші шигели, що наведені у варіантах відповідей, продукують інвазини, ендотоксини. Нагадую, на відміну від екзотоксину, ендотоксини є неспецифічними за характером дії і вивільняються з бактерії після її загибелі. До слова, шигела дизентерія є маніт негативним мікроорганізмом, на відміну від інших шигел. Це також може бути ключовим словом в інших тестових завданнях. Отже, в цьому тестовому завданні правильна відповідь А – шигела дизентерії. Хворий був доставлений до лікарні зі скаргами на головний біль, підвищену температуру, часті випорожнення, болі у животі з тенезмами. Лікар поставив клінічний діагноз – дизентерія і направив досліджуваний матеріал випорожнення до бак-лабораторії. Яким методом діагностики лікар-бактеріолог повинен був підтвердити або спростувати клінічний діагноз? При підозрі на кишкову інфекцію для попереднього діагнозу необхідно виділити з матеріалу бактеріологічним методом чисту культуру. Зверніть увагу, що матеріал для дослідження засівають, наприклад, на середовище ендо, сальмонела, шигела, агар. Колонії шигел будуть безбарвними на середовище ендо, оскільки шигели не ферментують лактозу. На сальмонела, шигела, агарі їх колонії також будуть безбарвними, на відміну від сальмонел. Для вивчення біохімічних властивостей чисту культуру засівають на трицукровий агар люканицького з сечовиною. Шигели в ньому зброджують глюкозу, але не зброджують лактозу, тому скошена частина залишається рожевою. Таким чином, бактеріолог, використовуючи бактеріологічний метод, може виділити чисту культуру з будника і підтвердити діагноз. Біологічним методом, який зазначений у варіантах відповідей, ми, на жаль, не зможемо виділити чисту культуру, але цей метод використовують для визначення роду, ставлять кератоконюктивальну пробу на гвинейських свинках. Бактеріоскопічний метод, тобто пошук шигел безпосередньо у випорожненнях, майже не застосовують через неінформативність. Серед серологічних методів використовують реакцію аглютинації, РНГА, ІФА, але цими методами займається точно не лікар-бактеріолог, зазначений у завданні тесту. Алергодіагностику ставлять з 4-го дня хвороби з алергеном Цуверкалова, але він не дозволить ідентифікувати чисту культуру, і співробітники бак-лабораторій також цим не займаються. Тому правильна відповідь буде Б – бактеріологічний метод. На одновідсотковій лужній пептонній воді після засівання досліджуваного матеріалу випорожнень і 8-годинної інкубації в термостаті за температури 37 градусів виявлено ріст бактерій у вигляді ніжної блакитної плівки, для збудника якого захворювання характерні такі культуральні властивості.
Холерний вібріон добре розвивається на лужних елективних поживних середовищах, а саме лужний МПА і одновідсоткова лужна пептонна вода. Через 6 або 8 годин інкубації збудник утворює ріст у вигляді ніжної блакитної плівки. Такий тип росту характерний тільки для збудника холери, тому правильна відповідь буде А. Холера. Визначення сироваріанту холерного вібріона дозволяє ідентифікувати виділений штам та відстежувати епідемічну ситуацію. Як це проводиться? Орієнтовну реакцію аглютинації ставлять на склі з холерною специфічною осироваткою та вирощеними колоніями збудника. Якщо реакція позитивна, то з іншими колоніями ставлять реакцію аглютинації з типовими специфічними сироватками Огава та Інаба. Позитивний результат цієї реакції разом з морфологічними, культуральними властивостями надає підстави для позитивної відповіді. Аглютинація курячих еритроцитів, яка наведена у вас у варіанті відповіді, є експрес-методом визначення збудника, проте аж ніяк не сировару. За чутливістю до поліміксину ми можемо відрізнити біовар Ельтор від класичного біовару, тому що Ельтор може рости на агарі з поліміксином. Біохімічну групу збудника ми можемо визначити за таблицею Хейберга. Холеру викликає лише перша група з 8 за цією класифікацією. А сировар'янт лише за допомогою реакції аглютинації. Тому правильна відповідь буде Б – реакція аглютинації. В бактеріологічну лабораторію доставлене блюватиння хворого з підозрою на холеру. З патологічного матеріалу виготовлений препарат «Висяча крапля». Який метод мікроскопії буде використаний для виявлення збудника за його рухливістю? Збудник холери має один полярний джгутик, тобто він є рухливим. Таке розташування джгутика називається монотрихіальним. Препарати висяча крапля, роздавлена крапля вивчають за допомогою темнопільної або фазово-контрастної мікроскопії. У цьому випадку препарат не можна обробляти барвниками і фіксувати хімічними чи фізичними методами, тому що це призведе до зупинки або порушення рухливості мікроорганізму. Техніки виготовлення препаратів за цими методами ви можете переглянути в цих відео. Інші типи мікроскопії, які зазначені у варіантах відповідей, потребують обробки препарату і використовуються з іншою метою. Тому правильна відповідь буде Д – фазово-контрастна мікроскопія.